Це наше радіо. Звати мене Таня Малініна. І знову ж таки, я беру в руки зараз ефір на нашому радіо. Друзі, пам'ятайте, що зараз у нас Святий Миколай дітям Херсону, тому на сайті діти.хелп ми продовжуємо донати на подарунки для дітей Херсону. Ну, у мене в гостях вже Аня Трінчер. Привіт тобі! Усім доброго ранку, вітаю зі святом. І нехай в житті кожної людини, особливо українця, дійсно стаються чудеса. Нехай ці чудеса нас оточують, і навіть не дивлячись на усі перешкоди, які нас зустрічають кожного дня, нехай чудеса, знаєш, наповнюють вас і дають сенс життю. Алло, тебе не чути давно, по колу ти там, а я далеко-далеко, по колу крутиться перетину. Прилетіли додому перелітні лелеки, в великому місті тепер тісно, замість гудків телефон, чули вистріли, в одну мить складними стали, прості істини, щоб кохати міцно, неважливі відстані. Зай, я хочу повернутися до кордону і знову проїжджати міст Платону. І попри біля в тому я їду додому. Зай, я хочу прогулятися по місту, не чути висіри ракети свисту, до тебе повернутися до кордону. Знаю, що ти ще живий, хоча вже декілька днів у вас горить навіть небо. Питає частіше про тата наш син, він сильно підріс і так схожий на тебе. В великому місті нема мені місця, не наче спокійно все, але не спиться. В одну мить складними стали прості істини, щоб кохати міцно, неважливі відстані. Зай, я хочу повернутися за кордону і знову проїжджати міст Платону. І попри біля в тому я їду додому. Зай, я хочу прогулятися по місту, не чути висеред ракети свисту, до тебе повернутися за кордону. Додому, додому, додому.